Доброго дня. От і почались у нас блекаути, і поки є трошки часу, хочу зняти для вас відео взуття, яке я придбала на секонді для перепродажу. Перші це ось такі туфлі, це просто біль, тому що коли воно все лежить в мішку, утворюються ось такі незрозумілі плями. Тобто це були в ідеальному стані туфлі. І зараз вони усі в плямах. В кого є ідеї, чим їх відтерти, прошу в коментарі. Знову біль, знову лаковані туфлі. І знову ось такі плями починають утворюватись. Мабуть, кожну таку пару потрібно в індивідуальний пакет. Більш практичне взуття пара. 41,5 розмір. Ара. Наступне – це ось такі чоботи на малесеньких таких шпильках, малесеньких підборах. Дуже стильні, 39 розмір, ідеальний стан. Наступне – це шкіряні босоніжки на шпильці, лакост, 40 розмір. Ось такі срібні шкіряні. 38-й, здається, розмір. Так, 38-й. Кокс. Ось такі новенькі від H&M. Навіть є наліпка. Ось такі дуже стильні, надзвичайні. Прекрасні ось такі чобітки. Але якась це, мабуть, розпаровка, бо колір підошви трошки він відрізняється. Монгрін. Справжня шкіра, 100%. Ось такі іспанські чобітки від фірми Picot, розмір 40. Primark. Три пари красенів. Ці 41 розміру, ці 40. Купувались вони в один день. Чудові. Дуже гарний рожевий колір. Ось такі шльопки. Повністю шкіряні чобітки Атлантик. Такі прям дуже якісні. 38 розмір. Такі тяжкі. Мабуть, 1,5 кг важить ось ця пара. Ось такі. І останнє, що хочу показати, це ось такі в 37 розмірі чобітки з натуральної шкіри. Були придбані кілька сезонів тому, але ще не продались. Просто надзвичайний колір, камера не передає. Якийсь такий трошки фісташковий відтінок. І затемнені носочки. Ну і це все, що я хотіла вам сьогодні показати. Всім гарного дня, гарних пошуків!